Друзі, привіт! Ви чуєте сирену? Я сподіваюся, що ви її чуєте. Ну, вона не досить голосна, але це сирена. І вона включилася зараз, рівно о 12-й годині, в першу середу кожного місяця. Тут у Празі таке відбувається. Щось вона довго звучить. А в принципі, можливо, вона стільки і звучить. Бо я у своїй квартирі, коли я вдома, то я майже її ніколи і не чула. Зараз я на Голишовицькій тружниці. Дивіться, зараз я на своєму улюбленому базарчику. А, сирена досі звучить. Але, як бачите, люди спокійні, ніхто нікуди не біжить, не втікає, не ховається, тому що це перевірочна сирена. І за 5 хвилин до 12-ї години тут було оголошення по гучномовцю, що о 12-й годині буде включена перевірка сирени. Тобто вони спочатку попереджають, а потім включають. Ну, бачите, досі звучить. Щось воно довго. От. І, друзі, оце я вперше її так голосно чую. Тому що, ну, дивіться, вона у них звучить уже багато років. Кожної першої середи кожного місяця. Ну, тобто, кожного місяця в першу середу о 12-й годині дня. От. Але вона не звучала у минулому, 2022 році, 3 місяці поспіль, закінчується сирена. Значить, вона не звучала у березні, у квітні і в травні 2022 року. Тобто, тоді, коли був такий масовий наплив українських біженців сюди, у Чехію і в Прагу. Вони пояснювали це тим, що вони берегли психіку українців, і вони 3 місяці не включали. Хоча до того вони включали її, я ж кажу, багато років. Тобто вона звучить не з початку війни в Україні, а вона вже звучить, як мені пояснив наш татко, вже років 20 тут у Чехії ця сирена. От. І чехи настільки вже звикли до цього, тобто, що це відбувається кожної першої середи місяця. От. А українці у червні почули вперше, тобто 3 місяці вона не звучала, у червні вони її знову відновили і включили. І дуже-дуже багато попереджали на різних, ну, скажімо так, соціальних майданчиках, на різних оголошеннях, на телебаченні, на радіо, ускрізь десь там на зупинках громадського транспорту висіли оголошення про те, щоб українці були попереджені і щоб вони не були налякані. Зараз я, друзі, прийшла на свою улюблену тружницю і хочу купити щавель, якщо він там є. Буду дуже рада, якщо я його знайду, тому що я дуже скучила за зеленим борщем. От, мені хтось сказав, що його можна інколи дуже рідко знайти. Тобто він тут рідко появляється, але його можна знайти. Дивіться, ось мій павільйон номер 22. Але перш ніж туди зайти, я ось от вам трошечки покажу ось таку розкладку розсади. Розсади квітів. Квітів і овочів. Ось помідори, які гарні. Боже, яка гарна розсада. Райча та чері. Дивіться. По 20 корун одна рослинка, тобто один горщик, а в горщику одна рослинка. І ось там різні-різні сорти. Усі вони по 20. Одна штучка. Так, є якісь такі низькорослі, є перець чілі, є цукета, дивіться, цукіні, є огірочки. Бачите, окурка. Окурка – це огірочки. І вже
інші різні, ну, розмарін, м'ята, тобто різні трави. І тут ще також є декілька таких розкладочок. Так гарно вони виглядають. Ух, який перець красивий. Перець по 40. Чомусь дорожче, ніж... Це капусточка. Дивіться. Синя і звичайна зелена. А, що я хотіла сказати? А, що перець дорожче, ніж помідори. Тому що помідори по 20, перець по 40. Окурки, боже, які дорогі чомусь тут, по 80 крон. Оті великі, теж велика розсада. А ось маленькі по 25. Дивіться, яка краса. Тут різні сорти, судячи з усього. Бачите? Різні сорти. І знову ж таки є томати, помідори, теж різні сорти. У цього продавця вони також по 20 крон. Так, як і в першого. Дякую. Ще одне є місце. Дивіться, ось квіти, трави духмяні і знову ж таки помідори. І теж вони по 20. Дивіться. Тобто продавці між собою не демпінгують, не роблять інші ціни. А, тут папріка, перець навіть по 20. Хоча я бачила там на тому місці по 40, так, здається. І багато-багато ось примули. Багато квітів, які можна, і не тільки примули, якась восковка називається чеською, не знаю, як вона називається українською, ось така квіточка восковка. Ну ось, друзі, показала цю вам красу. От, після цього піду на тружницю, на ринок, і там уже, скоріше за все, запишу вам окреме відео.